На Одещині правоохоронці затримали чоловіка, який розстріляв своїх сусідів. 65-річного жителя Білгород-Дністровського роздратувала гучна музика, яку увімкнули двоє молодиків у будинку навпроти. Спершу пенсіонер влаштував сварку, а тоді почав стріляти по сусідах із власної рушниці. Як наслідок, один із них одержав травму голови і згодом помер у швидкій, інший лежить у лікарні. Стрільцю світить до 15 років в'язниці.